Торговці відстоюють своє місце на Катерининській. Продавці квітів, які давно працюють на цій вулиці, перекрили дорогу, що зупинило рух машин і трамваїв. Причина акції протесту – намагання влади розчистити вулицю від стихійної торгівлі, а офіційні ларьки перенести в підземний перехід поблизу торговельного центру «Острів». Підприємці не погоджуються з такими умовами. Також не на камери вони зізнаються, що навіть за місця на проїжджій частині вони платять приблизно 200 гривень за день. Депутат міської ради Вадим Терещук впевнений, така ситуація склалася тому, що відбулися кадрові зміни в керівництві міської торгівлі. Ми знаємо, що тут стихійна торгівля существує не вчорашній день. Це вже люди говорять, що хтось 10 років, хтось 5 років торгує. І це місце достатньо відоме, щоб хтось не міг сказати, що він тут не був або не знає, що це существує. Те, що це на проїжджій часті відбувається, люди тут, не говоря на камеру, вони вам це не скажуть. Говорять про те, що так, вони платять, за ці місця вони платять. Понятно, что это платят это чиновникам. Я так понимаю, что сейчас поменялось в том числе управление торговлей. И сейчас пытаются навести порядок. Но опять же, люди достаточно справедливо говорят о том, что если городская власть это допустила, то по сути дела она должна разделить ответственность. Решили, что после реконструкции привоз выделит нам цветочный ряд. Будет разговаривать с городом и решать. И я думаю, что нам, ну, мы надеемся на то, что нам дадут. Нагадаю, незабаром на вулиці Катерининській повинні почати поточний ремонт дороги, під час якого мерія пообіцяла прибрати всю торгівлю з вулиці.